Урочистості з нагоди державного свята проходили у селі Дерцин. І саме в напрямку цього населеного пункту від Мукачівської РДА вирушила святкова колона, прикрашена державними стягами. А в Дерцині біля місцевого будинку культури розпочалися головні урочистості, приурочені до Дня державного прапора та незалежності України. Ми дуже добре спілкуємось з усіма, хто поважає нашу державу, поважає Україну, любить її, вкладає душу, фізичні якісь там сили, все в розбудову. Важкі зараз часи, але, знаєте, велика дорога починається з першого кроку. Почесну місію підняття національного прапора отримали місцевий житель Петро Біров, учасник війни на Сході, народний депутат України першого скликання Дмитро Кельман та учениця місцевої школи. До речі, Дмитро Кельман, який був безпосереднім учасником подій українського державотворення, поділився своїми спогадами про перше підняття українського стягу. Чоловік згадує, що знайшовся розумник, який шив червоно-синій прапор української РСР та сучасний синьо-жовтий, і саме його підняли над Верховною Радою. Звідкись узявся вітер, як задув, і прапор раз і розвернуло. То спереді був сьогоднішній прапор, а повернулося на той прапор, що був перед цим, український прапор. І тоді почалася масова там заворуха, яка, знаєте. Народ пішов на Верховну Раду, і тоді швидко поміняли ситуацію, познімали все новий прапор, сьогоднішній прапор, який є настоящим державним прапором України. Приємним моментом підняття прапора стала поява у небі лелеки. Такий собі символ добробуту, благополуччя та любові до рідної землі. День державного прапора України. Свято встановлене згідно з указом президента від 23 серпня 2004 року як символ вшанування багатовікової історії українського державотворення та з метою виховання в громадян поваги до державних символів України. Проте дбати, любити та поважати державні символи та свою країну необхідно не лише у свята.